Той не п'є, не йде, той помер. Ламай, туз. Серьоза воротів. А я вже думав про гуфа. Бачу, який накачаний усатий дядько сидить. Бо я одного сьогодні качнув. Калусь, добрий вечір. Добрий вечір. Привіт. А ти мохіто п'єш? Ні, тільки воду. У мене мохіто є. Ні, дякую. Все виходить домашнє. Я буду пити. А, домашнє? То я думав тебе запросити. Ні. Але раз не п'єш, то повітаю. А це що, якась Луцька Волинь, чи що це? Ну, там щось таке. Ну, як не Волинь? Хто з Волині, то Волинь. Волинь транспорт. Доброго дня, а може й доброго вечора, шановні вболівальники. Розпочався матч на Кубок України серед аматорів, попередній тур між командами СК «Маяк-Ярни», господарі поля та командою «Вотран». Прослухайте, будь ласка, склад команд. Наші гості. Я не бачу бокового з тої сторони, якийсь інтересний. То бокова. Команда «Вотран» «Луцька». Номер 1 Перлов Роман, 33 Чопанюк Валентин, номер 3 Сімчук Андрій, номер 20 Воробей Роман, 23 Кривицький Валентин, 15 Малиш Ігор, 4 Котюн Євген, 22 Обертас Максим, 6 Полетій Влад, 10-й Сквіра Олег, 11-й Волошин Артур, запасні, 12-й Глушко Віталій, 13-й Вознюк Вадим, 5-й Рибковський Павло, 77-й Шаула Юрій, 9-й Кошелівський Юрій, 17-й Щербик Богдан, 8-й Шишка Василь, головний тренер Максимюк Роман. Не бачите, восьмий Василечко Олег, 14-й Романчук Дмитро, 10-й Степанчук Владислав, 16-й Баранов Дмитро, 23-й Хлібович Ігор, 91-й Жданюк Сергій, запасні, 22-й Жданюк Олександр, 15-й Степанюк Сергій, 19-й Козир Леонід, 90-й Драганчук Тарас, 21-й Василець Михайло, 3-й Ковальчук Віталій, 40-й Сорок Андрій, президент клубу Клевака Микола, віце-президент Пітель Віталій, тренер Примак Сергій, лікар Мартинюк Ігор. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів у складі головного арбітра Грін Кирил.
Київська область. Асистент арбітра Мельниченко Максим, Київська область. Асистент арбітра Московський Владислав, Київська область. Четвертий арбітр Вакулко Інна, Рівненська область. Хто президент Маляка? Хто президент? Да я просто смотрю.
Чемпіонат Рівненської області першої ліги
другого кола між командами ФК «Маяк» та ФК «Садове». Гра розпочнеться о 16:00, юнаки о 13:30. Запрошуємо відвідати стадіон. Що там на першій з області моя? Що, на першій? Не пішов далі? Ні, все нормально. Що? На кубок, на кубок. На кубок. А, на кубок ще ж не було йти. А після Кузнєцовська на кубок пали? Ні, Оди, Коржик. Це полуфінал, так? Да? Так. Да, ще не було його? Ні. Да. А коли вже вже буде фінал? Буде 28-го. Ну, давай, то ти мені даєш знак, коли буде. Не, а то 28-го, точно. Це біля скільки завжди. Thank you.
Попередження в команді ФК «Маяк» отримав Якимчук Роман, номер 97. Хорошо, Шап! Вітер не збуває.
Приблизи всякі, що до мене присмокують, сидять тут вас. Приходь, приходь, вон на друге. Я понял, что...
Я
Шановні вболівальники, в перерві матчу «Зелена Хавка» вас запросить на прохолодні та гарячі напої. Давай!
Іди зі сам! Іди зі сам! Іди, Джек! Джек, а не стою! Thank you.
Шановні болівальники, зелена хатка запросить вас на прохолодні та гарячі напої. Заміна у складі команди ФК «Маяк» Ігоря Кінголика номер 23 на полі Данюк Олександр номер 22. Заміна у складі «Вотран Клуб» Замість гравця під номером 11 Мошина Артура на поле вийшов гравець під номером 17 Сербіт Бостан. Заміна в складі команди «Вотран Клуб». Замість гравця під номером 6 Полеє Валада на поле вийшов гравець під номером 8 Криша Василь. Я не знаю, что это такое.
Зараз я просто не дома, а так я подумаю. А ні, ну взагалі то. Что там троишь, так? Почему вы там? Ого! Ого!
Попередження в команді ТСК «Маяк» потрібно грати на сутнику Дана Дмитро. Сюжет.
Попередження команді ФК «Маяк» отримав Василь Школових номер 8. Заміна в команді ФК «Маяк». Заміна в команді ФК «Маяк». Заміна в команді ФК «Маяк». Баранова Дмитра на полу виробленні. Вот вам.
Заряд команды Отран Слуск. Давай, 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 давай
Ні, то я думаю, що я туди пішов. Я ж порішався. Це не твоє гудето. Слухай, в машині ружьо є. Зараз зіб'ю. Ну ви тільки самоліти не доставали. Лутковського, а де Лутковський взяв? Випросив Яника. Лутковський. Знімає її гуток і сразу почав грати. Ну, після перерви пообіцяли по слопатцю зробити. Ну, наше, ну, що я. Їм треба заобщити. Вони ще не вірили, це після першого, що туди ніколи не було. Подивись, що тут зірає значно, а ви говорите, що тут було. А тут, ласка, їх буде звати. Я даже раз в воду купил. Они тут выиграли. Смыть давай! А потом в воду. Один гол треба был забить. А поехал Леха на 20, на 3 дня наперед. Зервовані доїхали, взяли готові. Поборіться, пацани, поборіть! Все бабло, тут судді мали дати. Все бабло пропили, що бабло. Нападали, по 20 чоловік нападали. Романа перекрасно. Там такий стажував, десь сам, да, наверно, кальмов. Десь в цьому пожарному гранді, в академії. На таксі, десь.
Попередження в команді. Вона відповідна в потенній фігурі на надії. Котюна Євгена на поле виходить гравець під номером 77. Павло Юрій. Свет пропал, ну начал идти не падать, все тоже. Включать, блядь, не надо, никто. Остальные не будет. В момент я там не смогу. Все, там просто не сезают. Паника, все, это вижу, ну, кто любит. Это вижу, там не сразу выходит. Блядь, Саня, даже. Ну, Витя, будет долго, давай, давай! Бей! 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 Вообще поляна залута, да. Проваливается много. Да, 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 да
Янек, ты час засекал? Не, не засекал. Еще минут 10. Уже много. Ah,
Замінив команді ФК «Маяк» Сарни. Замінив гравця під номером 2 Носарєва Ігоря. На поле виходить гравець під номером 21 Василець Михайлов. Заміняв у складі ФК «Маяк». Замість гравця під номером 10 Петренка Владислава на поле вийшов гравець під номером 40 Сорок Андрій. Ну, да.
знаешь, что половина была. Сорок четыре минуты общие. Попередила команде Вотран, что
А що може потім сьогодні фотосесія якась буде? Ню, топліс. То ви ще ж не в купальнику. А ні, я вже до цього не годився. Галич, гол! Давай, подавай, давай! Так, як книг мені там мало там.
там судді нічого. А могли б бути голови?